Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 53 мільйони гривень витратили на будівництво нового дитячого садочку у Хмельницькому мікрорайоні Озерна. Сьогодні 350 дітей розпочали навчання у цьому закладі. Завідуюча садочку номер 9 Кобзарик Людмила Королишина розповіла, сформували 11 груп, в кожній в середньому 30 дітей. Додає, це перший дитячий садочок за 25 років, який відкрили у мікрорайоні Озерна. Далі у сюжеті Анастасії Збродової. У Володимира Короля 5-річний син. Сьогодні він вперше пішов до дитячого садочку. Хотіли стати на чергу, але всі садочки були у нас на Озерній зайняті, і ми не могли просто в них потрапити. Але знали, що відкриється цей садочок, і в департаменті освіти ми стали на чергу в старшу групу вже в 29-й садочок. Нам сказали, що ту чергу будуть перекидати на новий садочок. І так вийшло, що ми навіть не очікували, але ми змогли потрапити сюди. Вікторія Панчишина – вихователька старшої групи номер 11. Тут дошкільну освіту здобуватимуть 32 п'ятирічних дітей. Жінка розповідає, перший день – це адаптація. Додає, від сьогодні садочок працюватиме до 19-ї години. Сьогодні в нас адаптаційний період, тому що в нас сьогодні перший день відкриття садочку. Дітки адаптуються, дітки знайомляться з усім новим. Садочок дуже цікавий, дуже гарний, дуже просторий, великий. Вихователі дітям проводили екскурсію садочком. Показали, де знаходиться туалет та рукомийники. Ось так ми миємо ручки, обов'язково змиємо. Завідуюча садочку Кобзарик Людмила Королишина розповідає, в мікрорайоні Озерна – це третій дошкільний навчальний заклад. Садочок сучасний, новий, обладнаний сучасним обладнанням. Харчоблок забезпечений індукційними плитами, спеціальним посудом для індукційних плит. Достатня кількість маємо меблів, іграшок, текстилю. Дітей ми брали по принципу електронної черги. Існує в нашому місті електронна черга. Діти, які не потрапили в інші дитячі садки в мікрорайоні Озерна, потрапили саме в наш заклад дошкільної освіти. На будівництво садочку з міського бюджету взяли 53 мільйони гривень. Про це розповів міський голова Хмельницького Олександр Семчишин. Додає, поруч зведуть початкову школу. Фактично дитячий садочок, як частина на початку навчального виховного комплексу, будувався винятково за кошти міського бюджету. Наразі ми розділили навчально-виховний комплекс на два об'єкти, для того, щоб збудувати садочок і здати, а далі вже будувати школу. Анастасія Збродова, Володимир Зенчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Стім-пікніком розпочався новий навчальний рік у Хмельницькій середній загальноосвітній школі номер 12, що у мікрорайоні Ракове. За словами директора Олега Савицького, свято знань у такому форматі в школі проводять вдруге. Цього року діти відвідали уроки з природничих наук, технологій, технічної творчості, мистецтва, танцю та математики. Також відбулись майстер-класи, на які запросили представників різних професій. Загалом діяли 29 локацій, які бачила Тетяна Ворожцова. Це локація танців. Учні молодших класів відпрацьовують перші рухи. А це локація військових, де представники сил спеціальних операцій демонструють техніку та озброєння. Тут школярі приміряють військові каски, бронежилети, окуляри. Мені сподобався шлем і наушники, дуже прикольні. І машина дуже сподобалась, така прикольна, велика. І шини дуже великі. Я міряв наушники, які не пропускають великі звуки, а маленькі наоборот збільшують. Я ніколи не бачив таких наушників, і мені дуже сподобалися гумор армійців. Можливо, в житті я буду захищати країну. Офіцер групи зв'язків з громадськістю Олег Фугело каже, у ярмарках професій демонструють техніку та озброєння не вперше, та вперше беруть участь у подібному заході в школі. Дітлахам, які тільки починають свій шлях і навчаються, я думаю, що буде дуже цікаво і, можливо, у майбутньому буде як стимул для подальшого розвитку і навчання. І, можливо, хтось зацікавиться якраз службою в Збройних силах України або безпосередньо в силах спеціальних операцій. Кінологи разом із службовими собаками демонстрували свою майстерність у виконанні команд.
Рятувальники демонстрували роботу пожежної машини, поліцейські амуніцію. Такий захід дітям потрібний, каже інспектор відділу зв'язків з громадськістю Андрій Капура. Ми їм показуємо спеціальні наші засоби, автомобіль. Це їм надзвичайно цікаво. Також під цих заходів ми наголошуємо на особистій безпеці та дотримання правил дорожнього руху. На уроках математики діти нині власноруч робили кольорових і стінних рубаків, розповідає вчителька Дарія Матвійцова. Додає, так хочуть поєднати теорію із практичним її втіленням. Наше завдання сьогодні обґрунтувати, як саме утворюється полімер на практиці, щоб вони розуміли, що саме таке є поняття полімеризація. І для того, щоб вони розуміли, як утворюються саме ті черв'ячки, які вони дуже всі сильно люблять, кольорові, солоденькі в пачечках. Директор школи Олег Савицький каже, день знань у 12-й школі відбувся в інтерактивній формі. Діти не є просто активними пасивними споглядачами, вони є активними учасниками на кожній локації. Можуть доторкнутися, можуть взяти участь у майстер-класах, які проводять викладачі і наші запрошені гості. Знайомляться з світом професій, їм цікаво це. Ці нові форми роботи стимулюють дітей до навчання. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 14,5 тисяч першокласників сьогодні розпочали навчання у школах Хмельниччини. Про це новинам на Суспільному повідомила заступниця директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, кількість першокласників орієнтовна. Чиновниця пояснює, батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулоріч у перший клас в Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За словами директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації Олега Фасолі, на Хмельниччині 648 шкіл готові до нового навчального року. Майже 400 першокурсників Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні отримали перші погони і зелені берети. Посвята у курсанти відбулася на плацу Вишу. Про це розповів ректор Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Подробиці далі у сюжеті. Розпочався захід з підняття прапора України та виконання державного гімну. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих прикордонників. Це перші погони, які отримують курсанти, каже ректор Національної академії імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Ми розпочали новий 2019-2020 рік з шикування, і на цьому шикуванні ми традиційно видали символи Державної прикордонної служби і символи курсантів – це берет, це курсантський погон нашим курсантам першого курсу. Курсантка Валерія Семко приїхала навчатись з Кропивницького. Дівчина каже, батьки були проти здобуття нею військової професії. Спочатку батьки були проти цього. Вони вважали, що це не дівоча професія, що дівчина не зможе цього витримати. Але коли я сказала, що це моя мрія і що я хочу, я буду, тоді вони мене підтримали, вони мене досі підтримують у всьому. І вони в мене вірять. І це надає мені сил. Курсант 4-го курсу Костянтин Цимар згадує свою посвяту у студенти. Сьогодні у нас в новинку те, що видаються берети. Так, зазвичай берети видавалися на присязі. Перед початком навчального року першокурсники Національної академії Держприкордонслужби проходили військову підготовку, додає Костянтин Цимар. Були, звичайно, свої труднощі. Люди могли бути зі школи, люди могли бути з військових ліцеїв. Хтось мав первинну військову підготовку, хтось її не мав. Відповідно, до кожної людини потрібно було знайти підхід. З кожною людиною потрібно було говорити. Андрій Гуменний, Катерина Шевчук, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.